Вітаю, це новини на відкритому у студії Юлія Демченко. І про події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Збив дитину на пішохідному переході. Сьогодні зранку біля школи на вулиці Орловській автівка наїхала на хлопчика. За словами матері, коли дитина стояла на переході, машина зупинилася, щоб пропустити перехожих. Далі хлопчики і водій почали рухатися практично одночасно. В результаті сталася аварія. На щастя, хлопчик відбувся лише саднами. Поліція з'ясовує обставини. Жодних сумлінь. Оперативники Дніпропетровщини та Тернопільщини затримали шахрая, який заволодів грошима на лікування дітей. Чоловік привласнив майже 400 тисяч гривень. Мешканка Тернопільщини збирала їх на лікування 8 дітей, що постраждали від вибуху газу на початку року. Злочинець вмовив жінку надати йому реквізити банківської картки і забрав гроші. Він мені говорить, ви підете в банкомат, я вам скажу, які операції робити, і знімете цю валюту, щоб ці гроші у вас були на руках. В теперішній час працівниками управління карного розшуку нашої області проводиться відпрацювання зазначеної особи до злочинів, аналогічних злочинів, скоєних на території нашої області, а також на території всієї держави. Новий транспорт виходить на дороги. У Дніпрі продовжують оновлювати автопарк, що забезпечує пасажирські перевезення. Автобуси великої місткості запрацювали на 76-му маршруті. Він популярний, досить протяжний, понад 40 кілометрів. Однак бусів не вистачало. Пасажири скаржилися на неможливість втрапити в маршрутку вже за кілька зупинок після кінцевої. Тепер цей напрямок обслуговує новий перевізник, що вивів на маршрут 13 великих автобусів. Раніше цей маршрут обслуговували невеликі спринтери, яких ще й не вистачало. У лютому на 76-й маршрут, що з'єднує Лівобережний 3 та вулицю Уральську, вийшли комфортні автобуси великої місткості. Загалом на маршруті сьогодні 13 автівок великої місткості та 2 середньої. У години пік це дозволяє забезпечувати інтервал руху 10 хвилин. Звісно, це добре. Хоча б друг на другі стоять, ці люди не будуть. Вже їздив, то. Як вам маршрут? Удобна машина. Автобуси на 76-му маршруті з низькою підлогою і пристосовані для перевезення людей з інвалідністю. Змінилася і схема маршруту. Відтепер транспорт курсує проспектом Поля. Водії кажуть, люди новим руховим складом задоволені. Просторий салон, багато місця. Натомість змінам у маршруті не зраділи. Вони удивлені, що поставили більше машин. Більше місцемість. Правда, їх не устраює, що в час пік ми довго їдемо. Час, а то і час 10. Що залежить від движення, від пробок. У департаменті транспорту зазначають, у місті продовжують міняти транспорт, що працює у Дніпрі. Змінюються перевізники, на лінії виходять нові автобуси. Загалом з серпня 2019 року на міські маршрути вийшли 76 великих автобусів. І вже найближчим часом ще на кількох популярних напрямках почнуть курсувати буси великої місткості. Ми очікуємо до середини кінця березня ще близько 100 одиниць транспортних засобів великої місткості. Першочергове, мабуть, це будуть все-таки повністю замінені на 146А. Частково будуть додавлені на 146Б та на 101 маршрут. Альона Вєтрова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Новий навчальний семестр у людей похилого віку. У Дніпрі стартував черговий етап соціального проєкту «Університет третього віку». Навчальний заклад має 10 філій, одна з них в університеті імені Альфреда Нобеля. Там розпочали навчання на факультетах психології, українознавства і української мови, здорового способу життя, агрономії, правознавства, іноземної мови та мистецтва. Участь у проєкті безкоштовна. За 10 років слухачами університету третього віку вже стали майже 11 тисяч осіб. До нас постійно йдуть нові слухачі, хочуть слухати нові лекції, навчатися, вивчати смартфони. Це в них зараз дуже популярні комп'ютерні курси, іноземні мови. Кількість збільшилася. Нам подобалося, що будуть танці, буде зумба. Це доповнительно ко всьому тому, що було до цього. А так, вся програма дуже хороша.
ЗНО у музеї. Історичний музей імені Яворницького організовує освітні екскурсії для школярів, щоб допомогти їм підготуватися до зовнішнього тестування. Таким чином учнів Дніпра готують до іспитів вже 2 роки. На одній з екскурсій побувала і наша Кристина Малікова. Ксенія цього року закінчує школу. В планах у дівчини стати відомим журналістом. Для вступу на журфак вирішила обрати ЗНО з історії України. Говорить, де як не в музеї можна гарно підготуватися до іспиту. Прийшла сьогодні до музею, тому що в мене скоро іспит з історії України, і я хотіла би здати його відмінно. І також мені цікаво знати про історію своєї країни, з чого все починалося. Не вперше на історичній екскурсії і старшокласниця Марта. Дівчина розповідає, вирішила відвідати музей, бо засвоїти матеріал легше, коли безпосередньо в нього занурюєшся. Традиційне навчання – це просто лекції та якісь записи у зошиті. Проте я вважаю, що прийти і побачити – це дуже добре запам'ятовується. І для того, що це дуже цікаво, і ми не тільки слухаємо, ми ще й відповідаємо, тобто ми запам'ятовуємо відразу, не потім заучуємо, а зараз. Працівники музею запевняють, такий навчальний екскурс буде цікавий та корисний не лише для 11-класників, а й для всіх, хто цікавиться історією України. Наш проєкт, він покликаний систематизувати у дитини всі знання, які в неї є, і також вона може вже якось дивитися на ті, можливо, прогалини, які в неї зараз є у її баченні історії цілісної, і звернути на них увагу. Як розповідає авторка проєкту, таким повчальним екскурсіям майже 2 роки. За цей час їх відвідали кілька десятків учнівських груп. Світлана запевняє, у музею гарна база для засвоєння навчального матеріалу. Передбачена таку серію екскурсійну підготовки, де у нас в першій екскурсії школярі мають змогу прослухати матеріал від найдавніших часів до 1917 року. А наприкінці цієї екскурсії спеціальний майстер-клас, де наші співробітники показують, які є такі своєрідні лайфхаки, як краще проходити тести. Адже завжди є якісь певні хитрощі, методики, які допомагають знайти правильну відповідь. Такі екскурсії тривають по 1,5 години. Їх можна відвідувати групами до 15 людей. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до зустрічі!